Всім привіт! З вами Ярик Мазур, і багато хто писав мені в коментарі, і Viber пише, чи буде працювати ринки, будуть працювати ринки, коли введуть карантин вихідного дня. Полазивши в інтернеті, пошукавши, що тут самому дуже цікаво, бо в заявах було сказано, що буде працювати лише критична інфраструктура, типу продуктові магазини, аптеки, громадський транспорт. Про ринки не було нічого вказано. Було сказано заступником начальника голови управління Держспоживслужби в Донецькій області Володимиром Кирилюком. Наразі будуть працювати ринку за умов адаптивного карантину. А вся їхня відповідальність за їхню роботу та дотримання карантинних норм лежатиме на місцевій владі. Тож, на сьогодні нічого не сказано, що ринки закривають, ринки будуть відкриті. Ще зазначили, що складність ринку в тому, що це поліфункціональний об'єкт. Там дуже багато різних видів торгівлі. В плані того, що більша частина торгівлі відбувається на свіжому повітрі, вони виглядають більш безпечними. З одного боку, а з другого боку, що дуже багато різних розрахунків, де є більше черг. І таким чином дуже багато контактування. Тому вони виглядають набагато більше, ніж в супермаркетах. Там, де в супермаркеті стоять в ряд купа людей і говорять, що це є більш небезпечно. То покамість оце тільки одна стаття, що я знайшов по закриття ринку. Нема покамість закриття ринку ніякого. То не закривають покамість ринки, їхня робота підпадає під адаптивний карантин. Бо в новинах сам дивився, нічого такого не було, чи закриваються ринки, чи не закриваються. Тож думаю, пошукаю, бо тато сам мені пише, тато мій Петро Мазур, що знімає наші ціни, питав, чи там закриває, чи не закриває, тому шукали і знайшли таку статтю. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на канал, ділимося нашим відео. Тільки щось появиться нове, то звичайно запишу ще якесь відео. Ссилочка на цю статтю буде внизу в описі. Нам не потрібно, щоб ринки закривали, тому що закриють ринки і все, ті люди, що садили, все, я не знаю, куди його дівати, як воно там тонни, десятки, сотні тонн буде пропадати вдома, в нагороді, замерзне. І наступний рік людей не буде за що садити, вирощувати, та не то, що садити, вирощувати, жити не буде за що. І як писали мені в коментарях, прийдеться купляти білети всім до Польщі. Надіємося на краще, щоб цього не буде. Все, всім па-па, всім всього найкращого.